Постійно гра Destiny's призначення. Врешті-решт знайшлося трохи вільного часу, і ми таки відкрили коробку з Роя. Правила до гри викладені на декількох аркушах, і їх доволі мало. Сама підготовка до гри займає всього-навсього декілька хвилин. Ці компоненти можна гарно розмістити в коробці. Це дуже добре, що гра має всередині вбудований органайзер для всіх елементів, бо мініатюрок тут дуже багато. Цифровий додаток вам підкаже, як підготувати саму ігрову зону, залежно від вибраного сценарію, а також буде вас дорогою впродовж цієї гри. Отже, після однієї години ігрового часу, що можна сказати, всі історії ми дізнаємося з додатку, тобто без нього пограти взагалі не вийде. Сам цей додаток веде вас по сюжету від самого початку і до завершення гри. Трошки незручно синхронізувати, як ваше поточне фізичне положення мініатюрок на карті з кліками на мапі в додатку. Можна забути десь там переставити свою фішку при переміщенні. Кожен сценарій — це якась окрема історія, і кожен герой має завершити історію відведений йому спосіб. Там навіть є декілька способів завершення, і кожен герой унікальний, має всі свої якісь властивості. На столі сама гра займає небагато місця, думаю, що це буде значно більше, тому такого звичайного обіднього столу вам вистачить. Зараз, після першого враження, виглядає, що завершення квесту небагато, проте є завершення самого квесту варіантів небагато. Проте багато додаткових квестів завдяки NPC, які розміщені по карті, вони вам можуть допомагати, давати якісь додаткові завдання, тобто така рольова гра виходить. І розробники запевняють, що кожна ваша дія з цим NPC, ваші вибори будуть мати наслідки. Але щоб це точно перевірити, треба зіграти значно більше часу, ніж одна партія. Для деяких місць на карті ми виставляємо картонні маркери, такі місця інтересу, а деякі позначаються цими мініатюрками, як я говорю. І коли цих мініатюрок на карті багато, тоді трошки може бути складно знайти вашу мініатюрку герой. Бо вони всі сіренькі і дрібненькі. Діалоги, сюжетні лінії описують ігровий додаток. Всі додаткові завдання потрібно тримати також собі в голові. Принаймні, я поки не знайшов щось на кшталт такої журналу подорожі в додатку, як це буває в комп'ютерних іграх. В інших настільних іграх, для прикладу, всі побічні завдання чи основні завдання можуть бути описані в картках, які завжди на столі на видноті, а от тут так бути, я не знаю як. Завершили ми гру сумарно десь хвилин за 90, розбили її на 2 дні, правда. Фінал був неважкий, проте варіативність дій під час нього достатньо велика, тобто можна зіграти декілька разів і кожного разу дізнаватися якусь нову інформацію. Тепер по, скажімо так, недоліках. Перше, мінки дуже малесенькі. Якщо граєш соло, то ще можна якось трекати, де твоя мінка поміж NPC. А от коли декілька граців, то вже можна і загубитися. Шкода, що не додали, наприклад, якісь кольорові підставки під фігурки. Проте, наскільки мені відомо, є окреме доповнення, яке призначене для режиму 2x2, і там якраз входять кольорові підставки. Наступне — переміщення. Додаток навіть слідковує ваших переміщень, тобто ви самі повинні стежити, чи не пішли задалеко по плиткам, а там є певна умова, що ви можете рухатись максимум на 2 плитки, але є картки, які дозволяють вам переміщуватись далі, картки предмети, тобто можна мати якогось, до прикладу, коня, який дозволить вам скакати на одну клітинку далі, а додаток це не цифровий. Хоча додаток міг би тримати в своїй пам'яті всі ваші картки, прораховувати можливість подачі на дальні клітки, але цього не реалізували. Далі, одним з завдань потрібно принести, наприклад, якісь дві речі, нехай ковалю, так? Якщо ми одразу маємо ці дві речі, приходимо до нього, то ми не можемо зразу їх віддавати. Ми мусимо потратити 2 ходи, тобто дати одну річ під час першого ходу і наступну річ під час другого. Чому не було реалізувати це за один хід, не знаю. І ще одне — це, як я вже згадував раніше, слідкування поточного прогресу.
побічних завдань. Так як в нас немає ніяких карток з завданнями, за всім слідкує додаток, то потрібно все тримати, в принципі, в голові. Або записувати собі десь окремо. Ну, дивно, чому додатки не додали якийсь лог. Ну, можливо, я його ще просто не знайшов. От, це коротко про враження від настільної гри Destiny з призначення. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України.